Всім привіт! Привіт! В нас нарешті довгоочікуваний сплав. Знаходимось ми на річці Десна. Нас сюди привіз наш кум. Десь ми під містом Остер. І сплав нетрадиційний. Ми з Рітою вперше самостійно будемо плити на байдарці. У нас сплав в планах відпочивальний. Пливемо не швидесенько, відпочиваємо. Залишайтесь на каналі, переглядайте наш відпочинок. Кульмінаційний момент. 19:45 ми з Рітою рушаємо. В планах сьогодні проплисти зовсім небагато. В планах навчитись плавати на байдарці. Точка старту під містом Остер. Ось тут, на 85-му кілометрі. Про кілометри пізніше розповім. Так, хреснички, до побачення. Ми погнали. Кум, до побачення. Кума, до побачення. Дякую вам, що привезли нас. Нема досвіду рибалити з байдарки. І в цьому сплаві ми хочемо якраз навчитися. Я вже повісив собі воблера і Ріті воблера. І якось будемо намагатись зловити рибку. Ви не уявляєте, яка на воді краса. Отут зліва ми відпочивали колись. І справа відпочивали в 17-му році. Все. Пливемо і будемо зараз кидати, ловити рибу. Туди під обрив, на уголок попробуй. Мій кум Олег став професійним головлятником. Зараз все покажу. Поки ми збиралися, ось що трапилося. А це мій кум. Він сьогодні молодець. Поки я з Рітою накачував човен, він зловив рибу. Ну, людина ніколи головля ще не ловила, да? Ні. Випускай. Я хочу випустити, Нікіта. Я. Наступну ти випустиш. Я, Нікіта. Не бийтеся, бля. Дай Кристині потримати. Дай Кристині потримати. Це Кристина, випускай його. Оп! А тепер Нікіта випускай. Можна потім через це і все. Ще й бажання загадайте. Це буде круче Діда Мороза. Це ще один пляж недалеко від міста Остер. Ні, Ріта, треба кидати в берег. То, що ти по руслу толку не буде. В корчі треба. Відпливаємо від людяних пляжів. Зараз будуть починатися дикі місця. Зупинилися розвідати ось цю косу, але вона довга. Зараз вздовж неї попливемо, може буде вихід і буде якесь місце. Бо вже пора нам розташовуватись на ночівлю. Міста для риболовлі дуже перспективні. Час для риболовлі дуже перспективний. Але в нас нема часу, нам треба вже до сутінок знайти місце. Річка Остер впадає в річку Десну. Ось так виглядає. Я тут не бував. Побачили черговий пляж і начебто там є якась зелень. Може там і розташуємось. Пляж непоганий.
Але ж тут недавно зовсім вода зійшла. Він ще наче сируватий, і тут дуже багато комарів. Нам треба до любих умов навчитись пристосовуватись. Тому я предлагаю, залишаємось тут. Речі поки що розкладаємо і натягали дровцят. Буде кострик у нас. Тут кострик, а це, знаєте для чого? А це для того, коли ми будемо тут на рядні лежати, то будемо подкидувати дровця. Тарасик буде подкидувати великі, а Ріточка маленькі. Ріточка, не повіриш, вже ми півгодини шукаємо ніж. Ось, бачите, як застряг. Півгодини Тарасик його шукав. Знайшов. Покажу, як я готую м'ясо по-новому. Вогнику більше. Ставимо сковорідочку. Телятина замаринована. Через 30-40 секунд перевертаємо. Ще через 30-40 секунд додаємо масло і чесничок. Ось так м'ясо тушиться. Ми його періодично перевертаємо і поливаємо ось цим вершковим маслом. Накрию кришечкою, щоб краще протушувалося. Через 10 хвилин витягаю м'яско. Вечірній чайок під ось таке смачне печиво. Полюбили ми його за те, що його зручно брати в походи. Ріта вже залізла в намет, розташовується. Вона натомилась і щось приболіла. Так що нехай спить. На добраніч. На добраніч. Ріточка вже дрімає, а в мене ночне купання. Натомився. Так що про підсумки сьогоднішнього дня вже розповім завтра, а для вас через декілька хвилин. Мені добрий ранок. Ранок дійсно добрий. Ніч була тиха, ніч була тепла. Але ж, незважаючи на це, я спав погано. Чомусь крутився, вертівся, то щось шуруділо в кущах, то щось пищало. Я розвідав, що це пищало. Це маленькі чайки. І вночі, і під утро. Коротше, я крутився всю ніч. Не спав, а дрімав. А Рітуля спить. Все добре. Я за нею дуже радий. А я хочу таки пройти з одного краю коси в інший. І що я бачу? А я бачу, дивіться. Оп, оп, оп. Дремучий ліс. Іду тепер на інший край. І, як обіцяв, підсумки вчорашнього дня. Ну, день у нас неповноцінний, тільки півдня ми витратили на наш відпочинок. Це збори, це доїхати, зібрати байдарку. І гребли ми всього 3 кілометри. І то навіть не гребли, а по течії плили. Що ми зрозуміли? Що на байдарці теж комфортно рибалити, треба тільки приловчитися, треба нам навчитися її керувати, сидіти на ній непогано. До чого я це розповідаю, бо в мене це вже 17-й чи 15-й сплав, і всі сплави були на човнах.
А ні, колись був і на байдарці, на радянських байдарках ми плили компанією, бухлосплав то був. Так що у нас досвід по сплавам дуже непоганий, але саме на байдарках його нема. Будемо щось там в наметі шевелиться. Медвідь якийсь. Ладно, пойду далі. Сплав я спланував дуже спонтанно. Хотіли з Рітою їхати просто на природу на 3 дні. І тут мені прийшла ідея. Орендую байдарку, до речі, по оренді байдарок. Може хто підскаже де, бо я в цьому взагалі не розбираюся. В інтернеті перше, що попалось недалеко, взяли ось байдарку, яку ви бачите в нашому відео. Ну що, тут на краю бувають рибалки, бачите? Ось я майже на краю коси і бачу тут вихід. Дивіться, є накатана дорога. Таки я помилявся, на косу є доїзд, але мені здається він дуже поганий, заріс і тому сюди не їздять. Бо прийшов я в табір, зараз буду потрішечки щось робити, шуміти, щоб Ріта швидше прокинулась. І будемо снідати і збиратися. Я не знаю, в наметі там сауна, як Ріта витримує, невідомо. Байдарка вже на воді і я майже її помив. Я раніше ніколи не користувався прокатом, тому не розумію, це дорого за неї чи дешево. До речі, цікавився, якщо проколю, то прокол 500 гривень коштує. Все може трапитись, тому поцікавився. Байдарка чистенька мені досталася, все ми розібралися, все склали вперше. І скажу вам, байдарку перекинути дуже непросто. Так що вона стійка. Єдине, що ті, хто в неї грибуть, це ми з Рітою, ми ще не дуже навчилися і водичка всередину в кокпіт заливається. Я зробив саму важку справу на сьогодні. Я помив посуд і навіть поправ деякі речі. Покажу, що я придумав. А вирішив я піднятися трішечки проти течії і, можливо, порибалити, відчути, як керувати байдаркою. Проти течії я рухаюсь, курс тримаю, але мені оце не подобається, що вода вся в човен лється, в байдарку. Дивіться, прям глобально. Що я не так роблю, не розумію. Ці резинки не допомагають. Осінню то буде холодно, якщо вода на ноги лється. Попереду вихід на берег. Хочу вилізти, подивитись місце. Щось мені здається, що на цьому місці в минулому році відпочивав мій брат Ярик. Я зараз засніму галявину і в нього спитаю потім. Ось така тут шикарна тупікова галявина. Доїзд сюди ого-го-го, хащами щетіми. Галявина залікова для відпочинку. Зміна гравця. До речі, я на днях обновився по оберталочкам. У мене оберталочки 2 виробників тільки. Але це мені посовітував один відомий рибалка. Каже, що вони працюють. І я йому вірю.
Буває і таке, я зачепився. І треба туди гребти. Ставимо спінінг. Це добре, що невелика течія. І погнали. На човні це проще робити. А може мені просто так здається, бо я ще з байдаркою не так дружу, як з човном. Бачите. Але ж в цьому місці я налякав всю рибу. Все, треба зміщуватись. Чудеса на віражах. Хтось прокинувся. А куди ти пішла? Де коса є. Яка коса? Вона тут скрізь. Ти ще піди туди до конотопа кудись. Давай тут купаємось, часу мало. Зараз почуєте, як Рита верещить. Не верещіть, бо водичка тепла. Ось тепер і врійте. Добрий ранок. А в Тарасика вже давно добрий ранок. Ріта, як спалось? Хочу дати пораду. Якщо на сонці кидаєте оці каремати, обов'язково вони повинні бути відкриті. Бо маємо досвід, тиск, і він відклеївся зсередини. Жіноча логіка. Ріта взяла 2 креми. Один від загара, другий для загара. А чоловіча яка логіка? Так, Поясни. так ти мені розкажи, що ти хочеш, чи загоріть, чи не загоріть. А якщо я загорю, щоб воно так зняти? Снідаємо ми вчорашньою вечерею, що не з'їли. Ось така після нас залишається чистенька галявина. З синім веслом помічник капітана Рожева Панамка. А це я, капітан Тарас, Чорна дубка. 12 година рівно, ми рушаємо. Всі зрозуміли, чому я вибрав сидіти ззаду? Поки що в нас передній привод. Підключаємо задок. Тепер передній привод відпочиває. Хочемо порибалити, покидати під обривом. Підкрадаємось. Ріта хотіла рибі по голові воблером, щоб риба всплила. Так тихенько. Взагалі жодної покльовки, жодного виходу риби. Може не час. В принципі, середина літа, від риби очікувати щось неймовірного не треба. Але зараз ми змінимо приманки. На цьому місці ми відпочивали рівно рік тому. Теж зайнято. А це коса, де ми любили відпочивати. Який висновок? Якби ми приїхали в ці місця, то нам прийшлось би розвертатися і їхати в інші края. Бо тут зайнято все під нуль. У самі Шикіма він виловив уже 1 мільйон риб. А зараз починаються края, де ми ще з Рітою не бували. Пропливали місця, де теоретично винен бути клювати головень. Але поки що нам не везе. До речі, кому цікаво про сплави, в мене є в Телеграмі група, чи як воно називається. Там ми не спілкуємось, і я там виклав всі свої сплави. Фотозвіти, відеозвіти, звідки плив, куди плив, скільки днів плив. Якщо кому цікаво, я дам в описанні посилання. Заходьте, приєднуйтесь, читайте, дивіться, будь ласка. Поки є інтернет, покажу, якими мапами я користуюсь. На Google мапах я намалював ще давно собі
ось таку мапу. Бачите? Це кілометраж по річці Десна. По всій Десні. Це десь 600 з лишнім кілометрів по Україні вона тече. Нуль у нас там, де впадає вона в річку Дніпро. І пішло. І можна подивитись, де знаходимось ми. А ми пливемо між 80 і 79 кілометрів. А стартанули ми на 85 кілометрі. Також у мене є ця мапа, якщо немає інтернету, в додатку Османд. Я теж сюди все загрузив. Бачите? Показує, на якому ми кілометрі по річці Десна. Поділюсь цими картами. Додаток Osmand це треба скачати в форматі GPX. А на Google дам посилання. Це все в описі до відео буде. Супер місця, течія. Але треба точнісінько кидати. Тут головень є. Шикарно. Знайшли такий дикий пляж. Сюди заїзда теж полюби нема, так як людей не видно. Купаємось. Тарас нудист. Ти бачила, яка глибина? Якщо довго не клює, ставимо цей легендарний воблер. Я його називаю золотий. Чому золотий? Гляньте на ціну. Назва Каміон Магнум СССР. Проплили ми ровно 2 години і за 2 години 5 кілометрів всього. Ось такий у нас темп. Але ми рибалили, зупинялися на покупатися і також були зацепи, відчіпляли наші воблера, плавали. Вирішили прискоритись і у нас тут це виходить, тут течія, і мені здається, ми кілометрів до 10 на годину йдемо. Але годину ми так гребсти не будемо, будемо хвилин 5 тільки. Чи скільки ти, Рита, зможеш отак? До Києва до самого? Та ні, ну ти що. Чого? Ви бачили? Хто розуміє, той розуміє, що це місце, де винен стояти голавль. І я дуже точнісінько попав під найвищим деревом, але покльовки не було. Так, давай, Рита, по-чесному будемо гребти. Ти 100 разів і я 25. Якось не по-чесному. Чого? Може я 25, а ти 100? Ні, ну ти ж сильніше від мене. Чим? Подушечка, на якій я сиджу, майже спустила. Але ж є запасна. І дивіться, я знайшов де. Вона травить ось тут по шву. Ну я коли буду здавати, про це повідомлю. Ну пробити я тут ніяк не міг. Ну самі розумієте, це вже чи час прийшов, чи хто знає. Ось тут по шву воно травить. Ріточка захотіла абрикосок, а Тарасик захотів знову поплавати. Зустріли дуже рідкісного птаха. Чорна цапля чи чорний журавель, хто знає. Давай правий гриб.
Ріта, що скажеш? Без привички якось і важковато, да? Ну, звісно ж, важкувато. Мені здається, що буде кріпатурка, бо в мене щось уже і плече побалює. Оце на дерево, ну прийдеться піляти дерево раді цього воблера, його пересете. Грибем туди. Дерево піляти не прийшлось. З берега доліз. Все добре. А що там шурудить, Ріта? Поки Тарасик воблера спасає, що ти робиш? Хам'ячиш? Да, поки ти шастаєш. Попереду нас острів. Ріта, будемо його правіше минати чи лівіше? Правіше. Згоден, як скаже Ріта. Прикольний острів для відпочинку. Почались знайомі нам місця знову. Ми сюди приїжджали, я навіть звідси сплавлявся на човні одним днем. Це з Євминки сюди треба заїжджати. Рита виявила бажання на острові зупинитись, покупатись. Так. А по праву руку, чуть не проплили, тут серйозний залив. Ми колись з Рітою тут на човні плавали з мотором. Бачите, приплили на міль. Скоро це вже буде не острів, а з берегом воно з'єднається. Треба нам буде обносити. Давай тягни мене, я не буду. Давай вставай. Бурлачка Ріта. Іди допомагай. Так туди треба було тягнути. Що ти по піску її тягнути? Ти знаєш, що її по піску не можна тягати, щоб на ракушечку не наткнутися? Туди я ж? Да. Так давай, бери, тяни. Долаєм мілину. Ріточка має досвід, за мотузок водила коня, який її вдарив в дитинстві, да? Я його не І корову за мотузок водять. Що? А тепер, бачите, досвід згодився. Тягає човна. Купатись будемо чи пізніше? Можемо пізніше. Давай пізніше. Ріта каже, обідать, мабуть, не будемо. Уже повечеряємо. Пакет абрикос і фісташки. Все, це моя доза залишилась. Доза? Тільки що проплили. Шикарний обрив, течія гарна. Точні влучання в мене були, але покльовки не було. Прокинулася. Не повірите, на мене почин. За добу піймав рибу. Де? Ріточка, я не знаю, давай куди рибу дівати будемо. На тому березі хтось пиля дрова. У мене вимушена зупиночка відчепити оберталочку. А Ріточка, бачите, спить. Ну нехай. Ух ти! Щас Ріту несе без мене. Завалені, затоплені дерева. Ця діляночка метрів 150. Теж мені відома. Неоднократно я тут бував і рибалив. А по праву руку зараз буде місце. Тут була коса. І ми тут ще в 19-му році непогано ловили таку рибу, як лящ. Метрів через 300-500 буде острів. А ось далі острова я не бував, мабуть. Як спалось? Чудово. Чудово. А
куди ти? Знаєш, що ми вже Київ проплили і скоро Чорне море буде. Ого. Угу, Ти б так все швидко не встиг би. Мгм. Ти продовжуєш спати, так? Да? Ну, да. Ну, добре. Ви бачите, що робиться, а клювати не клює. По рибі вже спробував все, що можна. Ну, з винуватим не тільки мої криві руки, але ж, вибачте, перепробував все, і точні попадання були. Погода парить. Ну і середина літа, 14 липня, як-не-як. Напишіть, хто шарить, що за птах. На березі бачу 1, 2, 3 місця зі столиками і свободне. Не розумію чому. Може, доїзду нема вже. Берег міняється, річка міняється. Ріточка прокинулась, але ж не хоче подавати виду. Типа спить далі, щоб не гребти, щоб не допомагати гребти. Я все зрозумів, Рітуля. Давай гриби. Сачкуєш. Ви бачите, Ріта прокинулась, ухопило весло і гриби. По лівий борт такий гайок. Ми вже схожий пропливали там в Євминці. Ну дуже схожий. А це нижче, це Крихаєв. І тут теж людяно. Плили в те місце, де з річки Десна витікає нова річка. Ну, вона така розміром, ну як річка Сейм, може, як Тетерів. Називають її або Рать, або Любич. Це 64-й кілометр. І це вже острів буде. Сюди доїзду немає. Хіба що вброд іноді. Оце ми бачимо річку Десна, а оце ліворуч від Ріти вже пішла собі ось така річка Любич. Вона йде собі там лугами, полями, декілька кілометрів і знову впадає в Десну. Я тут ніколи не бував, скажу, тут красиво. Зараз ми рушаємо по Десні, хоча можемо і по річці Рать поплити. Але ми обрали цей раз для себе Десну. І будемо шукати місце вже через годинку десь для ночівлі. А оце ми вже бачимо, це острів. Туди доїхати, як я вже казав, тільки вброд. Колись був місток, але зараз його немає. Старший матрос, рожева панамка, відшвартовує нас. А по праву руку, здається, дуже гарна галявина. Ну, ми вирішили, Ріта так сказала, давай ще, каже, пропливемо пару годин. Ну, так і буде. Ти не обманюй, Ріта, так. А хто? В мене таке відчуття, що рибою ми вечеряти не будемо. В кінці вересня, коли вже риба активна, я роблю ось так. Кидаю на берег, стягую в воду і зазвичай відразу покльовка. А зараз такого немає. І це не каже про те, що тут риби немає, просто вона чомусь не активна. Побачили таку косу, і там щось схоже на вихід, але це тільки схоже. А нам же хочеться вже причалити. Тарасик натомився. Тарас з останніх сил йде.
Нагору. Іде, тут іще й не пройдеш. Води по яйця може. Стежка то є, але обжитої галявини немає. Як то кажуть, ну та штука коня будьоного. Ні, нас це не влаштовує, грибемо далі. Досвід маємо ночувати на косі, так що, якщо що, нас влаштує. По косі пройшов, ну, метрів 300. Скрізь такий пісок, сліди від квадриків. Ось це щось дітвора будувала. І я не можу знайти місце для ночівлі. В такому піску ставити намет буде жорстко. Пісок буде не тільки в трусах. Хоч би шматочок травинки якоїсь. Або плить вперед, або падать тупо тут на піску. І я хочу твого слова. А там що, далі обрив будуть чи що? Та ні, не обривно, і проглядувались якісь місця, ну чи зайняті, чи ні, невідомо. З 28. А, ну півгодини пливемо, що робити? Ну, да. Нам не звикати. Колись ми з Рітою 18 годин отак плили. Але ж на моторі і бонусом зловили жереха. Але коли на місце приплили, знайшли теж місце так собі, то сили вже готовить жереха не було. В минулому році з Рітою на великах подорожували і теж довго шукали місце. І ми нарвались на наших підписників і заночували біля них. І ми пропливали їхнє місце, мабуть, і не звернули увагу. Може вони і в цьому році відпочивають. Так би знову би напросились, да, Ріта? Так. Хоч і не красиво, але... А що? Може вони і в цьому році. Я навіть забув про ті місця. Нам тоді ще не потрібна ночівля була, так що... Так, вихід є. Галявина є. А чи є де поставити намет? Я думаю, що є. Костровище є. Місце для намету бачу. З заходу в воду ніякий, але нам нема вибору. Також можна поставити намет ось тут на галявині. Комарі будуть з'їдати. В лісі. В комариному лісі. Не залишаємось. Тут комарі з'їдять, ще до темноти час є. Оце пошук місця, це в сплаві є така проблема. І навіть якщо в тебе на мапі є відмічені місця, це нічого не каже, тому що вони можуть бути зайняті. Або змінитися за рік навіть. Знайшов я, Ріта, галявину, дивись. Із мінусів це дорога, он поруч іде. Зранку можуть їхати рибалки. Із плюсів. Ну, це не плюс і не мінус, але ми затягнемо байдарку. Дно нормальне, покупатися можливо. Намет рівного місця повно де поставити. Ще й дрова є. І дрова є. Так що я лягаю тут і розбудиш мене через 2 години, як я тебе в човні. Зато тут є такий мінус, якийсь жук, дивіться. Я такого й жука навіть не знаю. А що він робить? Откуда я знаю? Роздуває вогонь. Ви таке бачили колись? Пересете, твою пересете. Чуть на мене напада, Ріта. Да, не Ні, нападає. все, поплили далі. Поплили далі, бо він зараз позве своїх друзів, вони будуть на нас нападати. Треба байдарку підігнати до місця дислокації. Ану, сяду спереду. Ну як? Огляд цікавіше. Але не посачкуєш так, як ззаду. Так, є в мого друга у Міші. Байдарка одномісна. Треба попросити спробувати, як на ній. Бо, в принципі, мені подобалось на байдарці. Що я скажу? Керувати, як сам
взагалі незручно на носу. Ззаду без питань, на носу це проблематично. Ну це для мене. Познімали ми мікрофончики, відпрацювали 8,5 годин, 10% заряду залишилось. Ну ми майже розкладені і вже в нас водичка на щось поставлена. А що це в нас буде? А це в нас гречка. Якщо сила буде з'їсти її, поїмо гречки. Ідемо плавати. Мильно-рильні банні процедури в нас. Ріта мило втопив. Чекай, нащупав. Опа! Фокус-фокус! Тут добрі люди залишили не тільки дрова, а ось дивіться на розпалочку що. Може ви якимсь чином подивитесь це відео. Вам велике дякую. Нарешті Рітуля зварганила вечерю. Що в нас тут? Гречечка відварна, салат з руколем, з цибулькою, з огірочком, з помідором, сало генеральське говорять на нього, і ковбаска з хлібчиком. Проплили ми 24 кілометри, але це забагато. Ми не треновані, для нас це забагато. Я натомився, як собака. А ти, Ріта? А, Ріта спала, довго спала. Чому я натомився? Ну, по-перше, я ніч майже не спав. Ну і по-друге, жара, я згорів. Маслав на веслах без звички. Ну, все одно, це приємна втома, це нам в карму. Обідно, що рибки не зловили. І це в нас вже не рибальський сплав, а дурносплав називається. Просто проплили. Ми бачили вихід риби. А знаєте коли? Коли ми знайшли місце і збиралися тут годину. Ось всю цю годину отут у воді щось пурнало, вискакувало і особи немаленькі. Але не в той час, коли ми намагались зловити. Ну і на цьому ми кажемо всім до побачення. До зустрічі. Продовження в наступній серії через тиждень або два.